Доброго ранку. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. В одній з них на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці є травмовані. Подробиць патрульні поки що не повідомляють. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася в Хмельницькому. Люди в ній не травмувалися. За словами прес-секретаря, патрульна поліція за ніч на території обслуговування відомства виявила 3 нетверезих водіїв. Поліцейські зафіксували 37 випадків порушень правил дорожнього руху. В обласному центрі службу 102 за ніч викликали 41 раз. Містяни скаржилися на порушення тиші, поєтики в громадських місцях та сімейні сварки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 7 дітей – 4 хлопчики і 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми – 200 грамів. Із 8 до 19 грудня частково перекриють вулицю Грушевського у Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежить у зв'язку із проведенням різдвяного ярмарку. Перекриють у 2 місцях – від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського. Перекриття триватиме 8, 9, 15, 16 грудня з 16 до 20 години, а також 13 і 19 грудня з 17 до 21 години. 3 власникам приватних будинків компенсували частину витрачених коштів за встановлення сонячних пластин потужністю до 30 кВт. Про це повідомив заступник начальника Хмельницького управління житлово-комунального господарства Наталія Вітковська. За програмою Хмельницької міської ради з початку 2018 року власникам відшкодовують 10% суми від витрачених на матеріали коштів. Перший, хто отримав відшкодування 50%, ми цікавилися, тому що він нам подав тільки на відшкодування того, що ми можемо відшкодувати, вартості матеріалів. Він вложив під станцію 1,5 мільйона гривень. Але, відповідно, ми відшкодували тільки 50 тисяч гривень, так як є обмеження. Інший власник приватного будинку, він відшкодування отримав 48 тисяч гривень, так як от весь проект у нього коштував 483 тисячі. І третій власник 27 тисяч отримав відшкодування, так як от у нього була вартість меншою. Ну, чим більше люди вкладають в ці проекти, тим швидше є термін окупності. В обласному центрі перекриють рух транспорту через переїзд Богданівці-Хмельницький на Копистинському шосе. Причина – проведення ремонтно-колійних робіт. Про це повідомила головний спеціаліст із зв'язками з громадськістю Хмельницької міської ради Ольга Саліпа. За її словами, роботи триватимуть з 9 години ранку до 17 вечора. Перекриту ділянку дороги водії зможуть об'їхати Вінницьким шосе та вулицею Трудовою. І є попередні поки що результати клубного чемпіонату Європи з тхеквондо ВТ в Іспанії, в якому брали участь кадети, спортсмени 12-14 років. Їх повідомив заслужений тренер України з Хмельницького Сергій Пісоцький. За його словами, 2 спортсменки Хмельницької області у призах – це Софія Хоптяр, яка стала чемпіонкою Європи, і Софія Сікорська, яка стала бронзовою призеркою. Команда дівчат посіла 3 місце серед 41 команди, повідомляє Сергій Пісоцький. Юнаки посіли 2 місце, поступившись росіянам. На 3 місці – грецькі спортсмени. І 150 спортсменів з Хмельницької та інших областей України сьогодні в 11 годині розпочнуть легкоатлетичні змагання в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Там стартує відкритий обласний турнір з легкої атлетики «Подільська зима», повідомляє заступник директора центру Анатолій Бурчак. За його словами, до організації долучилися обласна федерація легкої атлетики та відділення Національного олімпійського комітету в області. Учасники матимуть відповідну для закритих приміщень програму «Стрибки та біг». Урочисте відкриття змагань заплановане на 13:30. Наш випуск на цьому завершено. Наш ефір продовжить «Твій ранок». А ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.